Вітаємо вас у студії ТВАЙ. Знову сьогодні говоримо про вбивць Небесної Сотні, про те, чи ми, як суспільство, зможемо покарати вбивць тих, хто розстрілював найкращих людей на вулиці Інститутській, Грушевської, взагалі карав майданівців. Сьогодні наші гості – це Володимир Бойко, журналіст, вітаю вас, Володя, та Павло Декань, адвокат, учасник ініціативи «Адвокати Небесної Сотні». Павло, вітаю вас. Доброго дня. Ви знаєте, хлопці, от я сьогодні почала говорити про це зараз до людей, до суспільства, про те, що ми будемо говорити про вбивць Небесної Сотні, і подумала, що, очевидно, багато хто вже втомився від цієї теми. І я думаю, що найгірше, що зараз може статися, це коли суспільство втомиться, забуде і дозволить цим людям бути непокараними. Вчора в Печерському суді було чергове судове засідання, так, розглядалася справа оцих двох беркутівців, які лишилися. Садовник втік, Дмитро Садовник, командир роти Беркуту, двоє, Амброський, Незінченко, утримується під вартою, їх звинувачують у вбивстві 39 людей на вулиці Інститутська. Що було вчора в Печерському суді? Ну, вчора було не чергове засідання, вчора було перше підготовче засідання перед судовим розглядом. Так. Це було перше, так, засідання? Так. Тобто справа вже передана до суду. Досудове слідство закінчено, і справа передана до суду. І вчора мало вирішуватися питання, в тому числі, чи буде суд розглядати, яким чином буде розглядати. І в тому числі одне з головних питань – у підозрюваних завершувався строк тримання під вартою завтра, у неділю. Мало бути вирішене питання про подовження строку тримання під вартою. Так, а що там було взагалі? Там якась дивна ситуація. Ви постійно писали, ви, Євгенія Закревська, адвокат, ви постійно писали, що якісь там відводи в когось був, гіпертонічний криз із суддів. Що там взагалі відбувалося? Ну, там була дуже дивна історія, яка або може бути ознаками саботажу з боку суддівського складу, або це просто, ну, чергова непрофесійність і чергова байдужість і відношення до виконання своїх службових обов'язків. Тому що при перевірці складу суду, при призначенні, коли справа надходить до суду, має відбутися автоматичне розподілення серед працівників, серед суддів. І не мають права приймати в розгляді судді, які на стадії досудового слідства виносили будь-які рішення по цій справі або по пов'язаним провадженням. У нас фактично було і є 228 так зване провадження, я останні три цифри називаю, в якому розслідуються факти вбивств, які відбулися на Майдані. Так. З цього провадження було виділено провадження номер 709 відносно дій, які вчинили Садовник, Амброський, Незінченко, які привели до загибелі 39 осіб. Я так розумію, що судові працівники перевірили тільки по 709-му провадженню суддів, а не перевірили по 228-му. Хоча перелік справ був наданий одночасно з обвинувальним актом. І виходить, що коли трійка прийшла, з'ясувалося, що двоє суддів з трьох вже приймали участь, відповідно, вони не мають права. Як таке може бути, от таке, якась така безладність, якщо це таке, така важлива справа? Володя, от ви думаєте, що це випадково, чи чому така безладність? Ви знаєте, з точки зору закону не буває справ важливих чи неважливих. Всі справи мають розглядатися абсолютно однаково і в повній відповідності до закону. Ми на цьому прикладі, просто суспільство звертає увагу саме на цю справу. Так. Але насправді вона розглядається точно так, як і безліч інших справ. Так же ж протизаконно, з таким же ставленням до сторін, з таким же ставленням до потерпілих. Просто зараз на це звернули увагу. Тобто сама система недосконала. Немає. Я знаю, так, але це, Володя, значить, що судді, в принципі, вони нікого не бояться, ні на що не зважають, і вони, пробачте мені, плювати хотіли на те, що суспільство наскільки обурене от тим, що, ну, історію Садовника, втечею Садовника. До речі, що по судді Волкові, яка відпустила Садовника і дала можливість йому втекти. Я читала, що Вища кваліфікаційна комісія суддів України вже звернулася до Верховної Ради з проханням про притягнення до кримінальної відповідальності судді Волкової. Що зараз відбувається? Там було порушено кримінальне провадження відносно судді Волкової, і Вища кваліфікаційна комісія суддів порушила дисциплінарне провадження відносно судді. Тобто є процедура, по якій
кваліфікаційна комісія суддів буде визначати, чи може вона бути суддею. Так. І, відповідно, вона ж, ця ж комісія, звернулася до Верховної Ради стосовно притягнення до відповідальності, до кримінальної відповідальності. Яка перспектива є? Того, ну, якщо що депутати дадуть згоду, то, відповідно, справа може бути направлена. Володя, дадуть згоду депутати? Притягувати суддю до відповідальності можна. Верховна Рада, згода Верховної Ради потрібна для того, щоб відсторонити її від посади, для того, щоб обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тобто там ідуть всі належні слідчі дії. По-моєму, справа вже закінчена на стадії досудового слідства, зараз вже передається до суду. Якраз тут проблем немає. Закон не перешкоджає, так би мовити, притягненню до відповідальності суддів. Потрібна згода тільки на певні дії, на обрання запобіжного заходу, на відсторонення від посади. Тобто йдеться зараз про відсторонення від посади цієї судді. Я не думаю, що будуть будь-які проблеми, тому що і ці двоє беркутівців, і суддя Волкова, це буде такий собі громовідвід, котрі візьмуть на себе відповідальність в очах суспільства, для того, щоб винести за межі обговорення те, хто організував втечу, хто не допустив нормального розслідування цієї справи, хто знищив докази, хто не пускав співробітників прокуратури на допити міліціонерів, для того, щоб суспільство це не обговорювало, а говорило тільки про двох цих беркутівців. Ви погоджуєтеся, пане? Я абсолютно згоден з Володою. Тому що найголовніші питання, вони не виносяться зараз. Ми дійсно концентруємося на справі Аброськіна і Зінченка. Вони були лише співвиконавцями. Їх звинувачують у співучасті у вбивстві. Оці двоє людей, які ви бачите, зараз ми, я сподіваюся, будемо мати можливість показати їх крупно. Це, власне, Аброськін і Зінченко, так? Це ці підсудні хлопці, які... Вони просто зараз... не встигли втекти тоді, коли їх викликали на допит слідчі прокуратури, інші всі збігли, а от троє садовник і ці двоє хлопці, вони не встигли піти. От, власне кажучи, вони випадково і потрапили на лаву підсудних. Дивіться, давайте про суддів закінчимо. От я хочу запитати ще в Павла, відповідь на моє питання. Це значить, що судді нічого не бояться. Судді, от я бачу, що там суддя Вовк, це ж той суддя, який судив Юрія Луценка, правильно? Да. Серед них є судді, які виносили рішення щодо майданівців під час Майдану? Ну, мені не... Там була трійка судді Батрин, Карабань і Вовк, наскільки мені відомо, там тільки Вовка вносив. Зрозуміло. Ну, це значить, що ці люди живуть в іншій реальності. Вони не розуміють, що відбувається в суспільстві, так? В якому настрої суспільство, так? Чи вони, навпаки, прекрасно розуміють, що суспільство втомилося, і вони розуміють, що вони можуть затягувати справу, а безалаберно ставитися до цієї справи. Розумієте, вони відчувають свою повну безкарність. Що вони не робили, у нас немає реакції. Тобто ні суспільство, ні система, вона не реагує на порушення закону. Це те саме, що відбувається в правоохоронній системі, це саме відбувається в судовій системі. Поки у нас не буде покарання за вчинений злочин, за вчинений дисциплінарний проступок, за будь-яке порушення права, поки воно і буде продовжуватися. Дивіться, в середині грудня генпрокурор Ярема призначив слідчого Сергія Горбатюка, так, начальником управління слідчих розслідувань та керівником спільної групи оцієї, що розслідують злочини проти активістів Майдану. Я читала інтерв'ю Сергія Горбатюка, і він каже, що під час розслідування цих подій жоден з міліціонерів, жоден з беркутівців не дає свідчень проти своїх. Так? Вони кажуть, не знаємо, не пам'ятаємо, не бачили. Так? Тобто, і що каже Горбатюк, що це люди, обов'язок яких перешкоджати вчиненню злочинів. Про що ми можемо говорити тоді? Проблема значно більша. Говорячи про реформу правоохоронної системи і міліції. Проблема значно більша, тому що насправді ці рядові міліціонери, беркутівці, просто виконують вказівки, котрі надходять від їх керівництва. Яке зараз де? Зараз далі керує? Зараз керує, безсумнівно. Ну, навіть в силу того, що я очолюю консультативну раду при Генеральній прокуратурі, проводили наради, було засідання консультативної ради, котре за участі генпрокурора присвячено саме цій проблематиці. Я, звісно, дивився листування, була така можливість між Генеральною прокуратурою і Міністерством внутрішніх справ України, починаючи десь там з березня місяця. Нічого, як саботажем, слідство. Я по-інакшому назвати не можу. Коли міністр Аваков пише листи Генпрокуратури, що міністерство відмовляється виконувати вказівки слідчих, щоб направлені на допити співробітників міліції. Це за підписом Авакова? Авакова, безсумнівно. Коли Аваков вимагає від Генеральної прокуратури припинити допити міліціонерів, оскільки це погано впливає на морально-психологічний клімат. При тому
Я хочу пояснити, чому було б абсолютно важливо, принципово важливо допитати якомога більшу кількість співробітників міліції. Для того, щоб можна було поновити картину злочину, щоб можна було поновити, хто де перебував співробітників міліції, співробітників Беркуту, хто давав які вказівки, хто які вказівки виконував, оскільки Аваков відмовився проводити службове розслідування за цим фактом. Невідомо, куди зникла гільзотека, невідомо, куди зникли безліч документів вже після призначення Авакова на посаду міністра. І ще один момент. Були ж не тільки злочини проти отих цих от загиблих. От давайте ми пригадаємо, скільки сотень людей постраждало покалічені від неправомірних дій міліціонерів, які просто хапали на вулицях перших перехожих. Так, аби їм було просто потрібно виконувати план по затриманнях, тягнули в райвідділ, в райуправління, роздягали, голими тримали по кілька годин на вулиці в снігу, обливали водою, катували, відбивали п'яти. Жодна людина не покарана. Не проведене службове розслідування, бо це категорична позиція Авакова. Він виступав публічно з вимогою припинити будь-які кримінальні провадження відносно цих осіб, бо він згоден, ну, не заперечує, це міністр не заперечує, бо хтось начебто в нього питає, ну, щоб були такі провадження відносно тих, і допитували тільки тих, хто вчинив тяжкі або особливо тяжкі злочини. Тобто Аваков свідки не має права, так, як посадова особа, забороняти чи дозволяти Під час однієї з наради я сказав заступнику генпрокурора, що вина генпрокуратури колосальна. Тому що оця ситуація в тому, що не вдягнули наручники на керівництво Міністерства внутрішніх справ. Виходячи з якихось політичних міркувань, допустили повний розвал справи, допустили ситуацію, коли кілька торгашів, що випадково потрапили в міліцію на такі посади, вони увели від відповідальності таку колосальну кількість злочинців. Вони дали можливість втекти і навіть безпосередньо в те, що організовували того ж садовника, в очому вона Генеральної прокуратури. Зрозуміло. У нас лишається буквально півхвилини. Павле, до вас питання. Чи можна зараз, зараз починають говорити про реформу міліції, прийшла якась Гулаза, ми великі надії покладаємо на реформу міліції чи поліції. Чи можемо ми коли-небудь відіграти назад ситуацію, все-таки провести розслідування як слід? Ну, є така надія, але потрібно... Ну, це реально робити... взагалі? От ви, як юрист, ви бачите ви можливість знаєте, таку? Досвід міжнародний говорить про те, що злочини розслідувалися і через 20 років. Угу. Тому що основне – це свідки. Навіть не документи значені, а свідки. І те, що ви казали, дійсно вони не дають докази. Те, що казав Сергій Вікторович Горбатюк, поки вони не побачать, що покарання невідворотне, до того часу вони не будуть давати покази. Вони мають давати покази і розуміти, що до них теж доберуться. Дуже дякую, друзі. Володимир Бойко, журналіст, Павло Дикань, адвокат Небесної Сотні, були сьогодні гостями студії ТВАЙ. Давайте пам'ятати, що дуже багато залежить від нашої небайдужості. Давайте не прощати і не забувати. І тоді, фактично, ми будемо чогось варті як суспільство. Дякую, що лишаєтеся з нами. Побачимося за кілька хвилин на наступній студії.